Наші бойові бригади щодня стверджують українську силу і дають окупантам зрозуміти, що на українській землі їм не місце. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала неоцінену підтримку від польського благодійного фонду «Древа Груп». Сучасні медичні апарати, лікарняні ліжка та меблі. Більше про необхідну допомогу від польських благодійників дивіться далі. З перших днів повномасштабної війни народ Польщі підтримує українців. Наше місто не є виключенням. Зокрема, Кременчук має давні дружні стосунки з містом-побратимом Бидгощем. Сьогодні Кременчуцька міська дитяча лікарня отримала цінний гуманітарний вантаж від благодійного фонду «Древа Груп». Засновник благодійного фонду – пан Лукаш Древа, який допомагає українцям з початку повномасштабної війни. Отримана допомога вкрай необхідна і дозволить поліпшити якість медичного обслуговування в дитячій лікарні. Сьогодні хочемо подякувати нашим партнерам з міста-побратима Бидгоща, благодійній організації «Фонд Древа» і саме пану Лукашу Древа за ту величезну допомогу, яку він надає Україні з перших днів війни. Сьогодні наша дитяча лікарня отримала черговий вантаж. Це меблі, це медичне обладнання, це засоби для лікування наших маленьких пацієнтів. Дякуємо особисто пану Лукашу, всій його організації, всім тим хлопцям і дівчатам, які протягом кількох місяців збирали цей гуманітарний вантаж у місті Бидгощі, а також партнерам, які долучилися до цього проєкту в нашому місті-побратимі. Дякуємо всім фірмам, які допомагали зібрати цей гуманітарний вантаж. Акфа Хелткеа Польща, Банк АНЖ, Пронатура Бидгощ, КПІСІ Бидгощ, а також управлінню водопостачання та каналізації міста Бидгоща. Особисто дякую пану Рафалу Брускі, меру міста Бидгоща, який познайомив мене з паном Лукашем Древа. І з цього почалася наша співпраця. Медичний одяг, лікарняні ліжка, кушетки, шафи, візки, лікарняні тумбочки, стільці, радіатори та інше обладнання для дитячої лікарні отримав Кременчук. Особливо цінний вантаж – пересувний рентген-апарат. Не всі пацієнти, які потребують рентгенографічного обстеження, мають достатню рухливість для самостійного відвідування рентгенівського кабінету або для того, щоб прийняти оптимальне положення при проведенні рентгенографії. Компактний пересувний апарат дозволяє проводити рентгенографію без необхідності переміщення пацієнта до рентген-кабінету. Передвижний рентген-апарат, який ми використовуємо при травмах дитячих, тобто реанімаційне відділення, оперблок використовуємо. Без нього нам дуже тяжко було до цього працювати. Тепер у нас це питання, будемо говорити, закрите повністю. Також дитячій лікарні передали сучасну наркозну станцію з можливістю проведення різного виду анестезії, у тому числі інгаляційної. Дане обладнання передбачене для надання якісної анестезії маленьким пацієнтам. Це дороговартісне обладнання. Такої станції досі не мала жодна міська лікарня. Наші польські партнери передали нам сучасну наркозну станцію. Я думаю, що вам, як завідуючі відділенням, як нікому відомо, настільки вона зараз потрібна. Так, ви знаєте, наші маленькі пацієнти дуже сильно потребують проведення часто інгаляційних наркозів, потребують проведення внутрішньовенних наркозів, наркозів, які включають в себе штучну вентиляцію легень. Тому ми дуже сильно чекали, ми дуже сильно раді, що тепер у нас є апарат, наркозна станція, дихальна, з можливістю проведення саме інгаляційної анестезії для самих наших найменших пацієнтів. Буквально від народження ми вже можемо на цьому апараті проводити штучну вентиляцію легені, також наркози високого класу по європейським стандартам. Дуже вдячні польським колегам за можливість проведення висококласних технологічних оперативних втручань та наркозів завдяки даній апаратурі. Завдяки допомозі від польських партнерів маленькі пацієнти вже почувають себе більш комфортно, перебуваючи у лікарні. Ізабела, диви, яка красива тубочка від наших польських друзів. Дякую. Найближчим часом до Кременчука приїде ще один гуманітарний вантаж з медичним обладнанням для дитячої лікарні від «Древа Груп». Найближчими днями до Кременчука надійде сучасне медичне обладнання від благодійного фонду «Група Древа». Це сучасне обладнання, яке буде перевезено до нашого міста, воно компактне, воно буде для наших лікарів використовуватися в палатах під час лікування маленьких пацієнтів. Дякуємо пану Лукашу за величезну допомогу Україні і Кременчуку.
Медичне обладнання для дитячої лікарні допомагали пакувати наші юні друзі з Бидгоща. Ці світлини є черговим доказом того, що дружба між нашими народами міцна та вірна. Дякуємо вам. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Одразу кілька випадків зникнення дітей за минулі вихідні. Домашнє насильство в Семенівській громаді та в парку жінка була травмована самокатом. Докладніше про ці та інші події у бліц-новинах від поліції. Поліція Глобинщини та Семенівщини розбирається з фактом жорстокого поводження з твариною та сімейним насильством в одній із родин на території Семенівської громади. Встановлено, що під час сімейної сварки чоловік неодноразово вчиняв і раніше сімейне насильство. Також, зі слів потерпілої сторони, того ж дня чоловік також завдав тілесних ушкоджень цуценяті, що в подальшому призвело до необхідності звернення до ветеринарних лікарів. На даний час слідчі та дізнавачі встановлюють обставини даного інциденту. Відкрито два кримінальні провадження. Під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури триває слідство. В ніч суботи на неділю надійшла інформація з Крюківського району про те, що сталося загорання автомобіля ВАЗ. На місці події працювали ДСНС, які локалізували пожежу. Встановлено особу власника транспортного засобу. Вчора проведено першочергові слідчі дії та попередньо встановлено обставини даного підпалу. На даний час слідчі проводять подальші слідчі дії та працюють з людьми, які можуть бути обґрунтовано підозрюватися в скоєному діянні. Розшукували поліцейські і 7-річну дівчинку. Її мама заявила, що з 15-ї години самотужки намагалася знайти доньку, але пошуки не дали результатів. І близько 20-ї години долучилися правоохоронці. Відразу на місце події прибули всі поліцейські безпосередньо відділення поліції в Козельщині, також ювенальні поліцейські. І протягом години було встановлено місце перебування дівчинки. Дівчинка, зі слів її однолітків, дуже любила ховатися, грати в біжмурки на деревах. Під час огляду території в селі було дитину виявлено також на дереві. Дитина змерзла, відразу правоохоронці дістали дитину з дерева та подальшому передали її матері. І вже сьогодні зранку правоохоронці розшукували 15-річного хлопця, який з 14-ї години перестав виходити на зв'язок. За інформацією мами, вона повідомила, що він може бути перебувати у своїх знайомих. Під час перевірки оточення підлітка його було виявлено у одного із друзів. На даний час ювенальні поліцейські встановлюють, чому хлопчик не бажав повертатися додому і не повідомляв місце своє перебування. Наразі він перебуває з батьками, встановлюються всі обставини. 9 вересня близько 19-ї години в парку на самокаті чоловік травмував жінку, пішохода 1961 року народження. З травмами жінка госпіталізована до лікарні. Наразі слідчі встановлюють усі обставини. Закликаємо осіб, які керують електросамокатами. Популярно, дуже класно, всі зараз користуються, але забувають про правила дорожнього руху. Рух з дитиною, рух по території проїжджих частин, рух по парку на великій швидкості. Це ваша безпека. Не порушуйте правил дорожнього руху. Обов'язково ознайомтеся, як рухатися, в яких місцях можна, в яких не можна, для того, щоб це не призвело до такої ситуації, яка мала місце в нашому парку. Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Сьогодні працівники комунального підприємства КТП 1628 розпочали встановлювати таблички з інформацією щодо складування опалого листя. Адже за тиждень у місті стартує тримісячник чистоти та порядку. За роботою комунальників спостерігали наші журналісти. У Кременчуці двічі на рік навесні та восени проводяться місячники чистоти та порядку. Цьогоріч тримісячник розпочинається з 18 вересня. Його мета – організувати заходи з вивезення опалого листя та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Сьогодні працівники комунального підприємства КТП 1628 розпочали встановлювати інформаційні таблички. Почали встановлювати таблички на проспекті Лесі Українки, на Тецівському і Володимира Великого. Відпрацьовуючи контейнерні майданчики, також хочеться наголосити, що не потрібно змішувати твердопобутові відходи з листям, так як це заважає нашій роботі. Для цього ми і робимо окремі місця для складування опалого листя.
В рамках тримісячника «Чистоти та порядку» мешканці багатоквартирних та приватних будинків, працівники підприємств та організацій міста складують опалелистів в призначеному місці. Після чого працівники КТП 1628 організують його вивезення. Такі заходи сприяють благоустрою територій та запобігають паління листя та пожежам. Після того, як наше підприємство узгоджує всі складування листя з управляючими компаніями та мешканцями приватних секторів, інспекторів по станам за благоустрієм, після складування цього опалого листя наше підприємство займається їх вивозом. Також сьогодні на вулицях міста 7 бригад підприємства виконували планові роботи. Вивіз твердопобутових відходів, прибирання узбіч автошляхів за допомогою автопилососу та ручне прибирання. Працівники підприємства звертаються до мешканців приватних будинків. Не складуйте опале листя вздовж дороги. Це ускладнює роботу вакуумним пилососом та не дає можливості прибрати сміття. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Як зробити ляльку-мотанку, аби вона приносила користь? Вчора в міській художній галереї майстриня Ірина Залюбовська провела майстер-клас, під час якого навчила створювати унікальну мотанку «Конотопська відьма». Про те, як власноруч зробити свою відьму, дізнавалися наші журналісти. Лялька-мотанка – це українська традиція, оберіг та прекрасна іграшка, яка має вікову історію. Аби наші традиції продовжували жити, у міській художній галереї майстриня Ірина Залюбовська провела цікавий майстер-клас, під час якого розповіла історію ляльок-мотанок та поділилася секретом створення ляльки конотопської відьми. Як зазначає майстриня, саме ситуація у Конотопі на початку війни надихнула її на створення цієї ляльки. Її особливість – це зав'язана характерна хусточка у вигляді таких вушок, а мітла, яка кріпиться за поясом, це індивідуальний захист ППО у нас і заодно транспортний засіб. І також тим лялькам, яких я роблю для аукціонів, їх уже дуже багато розлетілося Україною та за кордоном, я вішаю на шию українську монетку номіналом 1, 2 або 5 копійок, залежно від того, яке звання у цієї відьми. Кожна лялька має свій сакральний сенс та послання, яке людина закладає під час її створення. Зараз дуже багато існує легенд про те, звідки прийшла ця лялька, як вона виготовлялася, з якими примовляннями, з якими побажаннями, якими рухами, в яку пору дня. Якщо люди в це вірять, прекрасно. Це дає їм сили, і нехай так і буде. Хай кожному буде по його вірі. А ця лялечка, я думаю, сакральна тим, що я вкладаю в неї своє побажання перемоги нашої якнайшвидшої. Пані Зінаїда разом зі своєю коліжанкою приїхали на майстер-клас з Максимівки. За її словами, вони часто ходять на різні уроки майстерності, адже самі виготовляють ляльки і хочуть дізнатися більше нових технік. Я не перший раз приїжджаю, я приїжджаю на різні майстер-класи, які мене цікавлять, тому що я працюю в Максимівці художнім керівником. Ляльки-мотанки ми робимо дуже на різні свята, особливо на Різдво. Да, ми виготовляємо ляльки-мотанки і ми виготовляємо обереги для захисників, для наших. Також у вигляді ляльок-мотанок ми обереги захисникам передаємо. От, і звісно, що нам цікаво було подивитися, як майстер-класи проводять і інші, дізнатися щось нового. І звісно ж, нам дуже сподобалося, тому що це нам дуже близько по духу. Наталя Васильівна дуже хотіла потрапити на майстер-клас від Ірини Залюбовської у бібліотеці, але змогла лише цього разу. Та жінка не шкодує, адже отримала багато позитивних вражень і хоче спробувати створити ляльку ще раз. Давно хотілося. Я призівала один раз. Була в бібліотеці, тут по соборній, да? А це вже побачила об'яву. І думаю, поїду. А в мене вдома одна така є. Я майстера робота. Відьмочка. Це сама зробила. Дуже сподобалось. Майстер, ну такий як доброжелательний, да? До нас так хорошо, вона прямо так відноситься. Дуже-дуже сподобалось. Лялька-мотанка завжди була відомою на теренах України. І те, що зараз вона повертається в моду і стає все більш популярною, означає, що українська культура почала відроджуватись. А це ще один знак, що ми перемагаємо у війні за нашу культуру та свободу. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Свято Миколаївський собор у Кременчуці – це старовинний та історичний храм. У різні часи споруда використовувалася по-різному. Будинок відпочинку, будинок офіцерів, кінотеатр, дитячо-юнацька спортивна школа. Від сьогодні ми розпочинаємо цикл сюжетів про свято Миколаївський собор – історія та сьогодення.
На початку 19 століття в Кременчуці діяли два польських заводи. Один з виготовлення зброї, інший – з виготовлення набоїв, так званий патронажний. Розташовувались вони тоді на місці нинішнього м'ясокомбінату. Власники, інженери, технологи – поляки. Вони християни, але іншої конфесії – римокатолики. Людьми були віруючими, тож орендували приміщення будинку культури у будівельників в місті Кременчуці по вулиці Шевченка. На свята і у недільні дні ходили туди з молитвами, а тим часом відкрили рахунки і збирали кошти на будівництво типового храму. На той час в Полтаві закінчує свій земний шлях заможня римокатоличка, пані Котович. І от після своєї смерті, вона так заповідала, що після її смерті всі збереження її і надбання вона дарує римокатолицькій громаді Полтави, міста Полтава. А римокатолицька громада міста Полтави на той час мала типовий храм, кременчужани – ні. І ось громада релігійна римокатолицька в Полтаві приймає ці великі пожертви і приймає мудре рішення. Увага! Залишити частину пожертв пані Котович собі на ремонт храму і прихідського будинку, а решта, увага, подарувати релігійній громаді Римо-католицької церкви міста Кременчука. Саме завдяки такій суттєвій фінансовій допомозі у 1896 році розпочалося будівництво храму згідно проєктної документації. І у 1910 році возведений був храм на честь благообразного Йосифа. Про це нині свідчить кладка на фасаді собору. І насолоджувались наші друзі римокатолики і брати у Христі всього 7 років. Потім жовтнева революція, а це була частина Росії. Потім більшовики, а ті ж такі богоборці, ненависники всього релігійного. І вони, так мовити, тим язиком мовлячи, експропріювали цю споруду, ну і знайшли їй набагато, як їм здавалося, набагато цікавіше призначення і використання. А от якою була подальша доля собору, дізнаєтесь вже з наступних наших випусків. Не пропустіть Свято-Миколаївський, Кафедральний собор, історія та сьогодення. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Вихідними у Кременчуці провели чемпіонат Полтавської області шахів, присвяченого пам'яті Юрія Ямпольського. Участь взяли 39 шахістів від наймолодших до найдосвідченіших гравців. Як все відбувалося, дивіться у наступному матеріалі. 9 вересня у Кременчуці відбувся відкритий чемпіонат області шахів «Рапід» та «Бліц», присвячений пам'яті Юрія Ямпольського. 39 шахістів різного віку приїхали на змагання з різних міст України. Турнір відбувся у 9 турів за швейцарською системою. Тобто у кожному наступному турі за партією зустрічалися учасники з однаковою або близькою кількістю балів, зроблених у попередніх іграх. Приємно, що не тільки наші полтавчани, і 9 чоловік з Олександрії приїхали. Це наші ближайші Кіровоградської області. Приємно, що долучились і спонсори. Спортивний клуб «Нефтохімік», призовий фонд «Дайотет», управління молоді та спорту, грамоти, медалі, подарунки буде від іншої освіти. Спортсмени боролися в двох розділах – «Рапід» і «Бліц», використовуючи свою стратегічну та тактичну обдарованість для перемоги. Змагання були напруженими і вражаючими. Кожен учасник розраховував на перемогу. Я займаюся шахами 8-9 років, і я тут граю тільки, щоб потренуватися, підняти рейтинг, набути якісь нові навички. Суперники дуже складні, дуже важко, але тренуватися потрібно. На початку дуже неприємно, коли я 3 рази підряд програв через те, що мені поставили занадто сильних гравців. Але я не розстраююсь і я зможу виграти останній тур. Я очікую своєї перемоги зі своїми суперниками. Вони попадаються дуже сильні, а є дуже слабкі. Мені хочеться ще грати з новими суперниками. Підтримати своїх дітей у запеклій боротьбі прийшли батьки. Вони висловили вдячність тренерам за їхню невтомну роботу з молодими талантами та за підготовку до цього заходу. Почали з початківця. І в перший день прийшли, нас погукали на турнір, і ми через день вже отримали перше місце початківців. І з цього почалося наш початок. Зараз ми вже третій і майже не вистачило навіть півбала для другого розряду ось останній раз на турнірі.
Я хотіла дуже велику подяку висловити Андрію Зазоліку, нашому тренеру, що ми змогли навчатися, що він дав можливість і далі будемо приймати участь в цих турнірах і з великим задоволенням і велике йому дякую. На цьому шаховому турнірі були і шахісти з вражаючим стажем. У змаганнях взяв участь ветеран гри, який грає з 1978 року. Його досвід та вміння вражаючі. Олександр – живий приклад того, як шахи можуть залишитися важливою та захоплюючою частиною життя, незалежно від віку. Поки 5 очків з 8 набрав, лідірував 4-0, тобто 4 партії підряд виграв, потім 2 програв, 2 нічі. Вот так. 72-й год пошел. Чемпион города 19-го года. Выиграл за шахматную карьеру где-то у 4 мастеров спорта и у 3 мастеров международного класса. Після 9 турів визначили переможців у кожній категорії. Варто відзначити, що 9 кременчужан відзначились першими місцями у перший день чемпіонату. Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Слава всім нашим воїнам! Слава всьому нашому народу! Дякуємо кожному у світі, хто допомагає Україні вистояти, захистити життя. Обов'язково переможемо!